Як ви б чинили, от взагалі зараз дуже багато, знову ж таки, від суспільства? Це щодо Світлани Лободи, от таких публічних людей, які у Москві виступають, деякі виступають у окупованому Криму, на території Донецької, Луганської областей, непідконтрольній Україні. І вони виступають так само в Києві. Я на рахунок цього думав, попередня влада забороняла взагалі. От методом заборони. Забороняла як? Служба безпеки України забороняла. Але по закону нічого не було. Нічого, просто заборона в'їзду. От у мене зворотне запитання. Чому не прийняти, щоб це було офіційно? І тоді б ніяких питань не було. Для чого, знову ж таки, цим спекулювати? Це подвійна з одного гаяться. Боку. З одного боку, вроді би, ви кажете ну-ну-ну по телебаченню, так? І натравлюєте людей на них. Так, особисто для мене, це неприпустимий факт їхати в цей момент на територію, та взагалі навіть не для того, щоб заробляти гроші, про це я взагалі мовчу, просто поїхати на територію країни-агресора. Наприклад, для мене це питання закрите. І так само для спортсменів нашої федерації. Хоча ми заборонити знову ж таки не можемо, тому що немає це законом заборони, заборони такої немає. Але ми просто своїх спортсменів попередили, що у випадку, якщо ви з'явитесь там з власної ініціативи, то федерація знімає з себе відповідальність. І взагалі, так би мовити, забороняє. Тобто ми для себе позицію прийняли, що нашої ноги там не буде. Знову ж таки, я дуже погано реагую, коли бачу, що там нагороду отримує, так, наша співачка, не будемо називати її прізвище, буквально нещодавно. Так, це про Маруху йдеться. Не хочу нікого спеціально називати в ефірі, але знову ж таки, для себе я висновок роблю. Але якщо говорити по законодавству, то чого вони роблять такого, чого не роблять всі решту? Ну, заробітчани їздять в Росію, їду тепер їздять. Пан Медведчук літав до Москви напряму. І пан Бойко літав. І пан Бойко літав. Так, от я про те і ж говорю, що вибірковість, якась двоякість. То я так розумію, що от ви або б це узаконили, або взагалі на це не звертали уваги. Тому що мені просто неодноразово дзвонили з того ж самого телебачення, просто з преси. Прокоментуйте, будь ласка, там поїздку, скажімо, тої ж самої, ви вже називали Лободи, так? Угу. Я кажу, а чому я повинен це робити? Ну, де? По законодавству вона зробила щось таке, щоб я міг коментувати? Ні. З моєї громадської позиції, громадянської, так, для мене це неприпустимо.